Авдіївка – шлях до перемоги. Це збірка спогадів та розповідей різних людей. Серед них – жителі Авдіївки, військові, які боронили кордони України на Сході. 5 авторів працювали над книгою півроку. Це збірка розповідей людей. Там нема жодного художнього домислу, хоча ми писали в такому художньому форматі, щоб воно читалось легко, а не як підручник з історії. Але всі факти, імена, події, населені пункти збережені справжні, а там, де люди просили не вказувати якісь моменти, то про це обов'язково сказано на початку розповіді. Спочатку книгу презентували в Авдіївці, потім авторка проїхала містами Сходу країни, тепер подорожує мирними містами. Підібрали спеціальний формат презентації. В форматі діалогу також ми будемо раді, якщо наші глядачі будуть активні, ставити запитання, те, що цікавлять, ну і просто знайомити з подіями, що те, що відбувається там. Автори працювали над книгою в Авдіївці. Це історія Авдіївки словами тих, хто став її частиною. Спочатку ми думали написати книгу про патріотів з різних міст Донецької та Луганської областей. Хотілося подолати стереотип про те, що нібито всі мешканці Донеччини проросійські. А потім вирішили на прикладі нашого міста, команда, яка починала роботу, це саме мешканці Авдіївки, написати, як все відбувається насправді, бо наше місто теж пережило багато важких подій. На презентації були присутні люди, які про події початку 2014 року на сході країни знають не з книжок. В Авдіївці не був, я був у 2014 році. Ми на 537-х МАЗах, це великі такі тягачі, які тягають техніку там, від танків до броньованої артилерії. І ми по всій Луганській, Донецькій області, в принципі, проїздили за свої 8 місяців, що ми там були. Тут була така тема, піднімалась про те, що реально люди, які туди їхали, думали, що там все дуже погано. Що там всі люблять сильно Росію, ненавидять Україну, це не так, абсолютно не так. Ми були в Дебальцевому, прекрасний момент, приходить хлопчина маленький, каже, мати передала вам 3 літри молока. І ми в шоці. Бажаючи мали змогу придбати книгу, ціна 100 гривень. Відкладаючи її собівартість, решту коштів автори збирають на безпілотний літальний апарат для добровольчого батальйону аеророзвідки. Такі покупки, тобто я стараюся, намагаюся завжди підтримати якісь дрібниці, якимись коштами. Тобто, якщо вони підуть на благодійність, то чому ні, тільки за. Із задоволенням в свою колекцію придбала цю книгу, тобто почитаю, дам почитати друзям. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.